з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. 97-й день боротьби за свободу і 97-й крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Окупаційних військ та техніки ворога на території немає. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Водночас рашисти продовжують завдавати ракетних ударів та обстрілювати прикордонні території Криворіжжя. Постійно гатять з градів та мінометів. Не стала виключенням і сьогоднішня ніч. Ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, але були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлося. 115 заяв про пошкоджене або зруйноване через війну майно зареєстрували у ЦНАП Дніпропетровщини. Це нова опція, що з'явилася через російське вторгнення, кажуть в обласній військовій адміністрації. Центри переформатували свою роботу, щоб не тільки надавати звичні адмінпослуги, але й закривати найактуальніші запити людей. Зараз найзатребуваніші послуги – повідомлення про пошкоджене майно, отримання комплексної послуги для переселенців та компенсація за прихисток переселенців. Загалом в Україні сьогодні продовжують працювати понад 2500 ЦНАП. Знайти найближчий до вас можна на платформі «Дія центрів», кажуть у Мінцифрі. А ще понад 100 установ у 12 областях України працюють також як центри турботи. Там можна отримати речі першої необхідності та тимчасовий прихисток. 1,5 мільйона українців. Стільки людей вже взяли участь в опитуванні про володіння вогнепальною зброєю. Його минулого тижня запустило Мінцифри спільно з Міністерством внутрішніх справ. Сказати своє слово щодо дозволу на зброю можуть всі охочі українці від 18 років. Проходить голосування в додатку «Дія». Аби долучитися до нього, слід увійти в розділ «Послуги» та обрати опитування. Українцям пропонують три варіанти відповіді – для спеціальних потреб, для особистого захисту або «Я проти». Опитування триватиме до 1 червня включно. 30 європалетів гуманітарної допомоги передадуть військовим та службам, які цього потребують. Дніпропетровщина отримала черговий вантаж із Польщі та Німеччини. На прохання обласної влади польські можновладці разом з німецькими партнерами зібрали фуру найнеобхіднішого. До нашого регіону приїхали намети, обігрівачі та комплекти освітлення для них, ліжка, подушки, ковдри, постільна білизна, термоси, розкладні лави та столи, продукти. У гуманітарці також медикаменти, зокрема знеболюючі та протизастудні ліки, препарати для лікування астми, шлунку та нервової системи. А ще з-за кордону приїхали дезінфікуючі засоби, перев'язувальні матеріали та набори для лікування поранених. Дніпропетровщина – одна з 8 областей країни, що отримає апарати ШВЛ. Їх придбали за кошти United24. Це платформа, на яку донатили люди з усього світу на підтримку України. За 3 тижні загалом зібрали майже 44 мільйони доларів. З них 26,5 МОЗ витратило на 35 апаратів штучної вентиляції легень. Окрім нашої області, нове обладнання отримають екстренки та центри медицини катастроф у Харківській, Сумській, Миколаївській, Одеській, Черкаській, Чернігівській і Полтавській областях. А Міноборони придбали для захисників ще 7 спецавтомобілів на фронт. Долучитися до доброї справи може кожен. Задонатити можна на сайті United24 або в застосунку «Дія». Зібрані кошти розподілятимуть за 3 напрямами – оборона та розмінування, гуманітарна і меддопомога, відбудова України. Звіти про розподіл коштів на сайті u24.gov.ua. Проведуть арт-наступ мистецтвом. Гроші віддадуть до лікарень. 1 червня у Дніпрі стартує благодійний творчий проєкт «Арт-наступ». У місті проводитимуться театральні та художні вистави, музичні та літературні концерти, різноманітні виставки. Все, щоб збирати гроші на потреби армії та українців і водночас дати можливість людям творити та отримувати від цього радість навіть попри війну. Долучитися до арт-наступу запрошують театралів, літераторів, музикантів, майстрів народної творчості з області та інших регіонів. Перший захід – у День захисту дітей. У саду музею українського живопису відбудеться благодійний вернісаж, на якому експонуватимуться дитячі роботи. А ще проведуть майстер-класи зі створення картин. На даний час передана вже певна кількість робіт від художніх школ, від студій, від окремих
діточок, їх роботи, які будуть реалізовані саме у першій акції. Ми маємо таке велике бажання започаткувати взагалі отаке розуміння, що мистецтво і культура, вона теж здатна багато на що і здатна допомогти. Зараз багато кажуть, що для перемоги треба буде перейти в наступ. Тож ми, творча спільнота Дніпра, розпочинає такий великий культурний проєкт та переходимо в творчий арт-наступ. Всі кошти, які будуть отримані від реалізації цих робіт, потраплять до лікарень Дніпра, де зараз проходять лікування діти переселенців. Вірші, народжені війною. Крізь сльози та час війна Росії в Україні перевернула догори дригом мирне життя вільного народу. Біль, жах, смуток та патріотизм знаходять прояв у римованих рядках. Про слова, що ріжуть не гірше леза і проникають у серце. Далі. Борітеся і поборете, закликав славетний Кобзар. Ніхто й гадки не мав, що у 21 столітті в Україні ці слова стануть пророчими. Сьогодні одні відчайдушно захищають свою батьківщину на передовій, інші допомагають у тилу, а третє розгорнули віршований фронт. Так в Україні створили арт-проєкт «Буремні вірші». Зірки читають рядки, написані українцями під обстрілами та поміж сирен. Тут ходили колись трамваї, тут колись стояли будинки. Тут збирали гостей до чаю, прикрашали до свят ялинки. Тут жили буденно і просто, працювали, дітей ростили. Тільки вибухнув мирний простір, коли перші сирени завили. Тут ходили колись трамваї, написала Олена Гатьяненко. Доктор. Сердце на ребра давит, как сотни тяжелых плит. Кажется, будто солнце, трава и воздух вокруг болит. Доктор, а чтобы ненависть излечить, есть какой-то рецепт? Я тащу ее, как страшный шатающийся прицеп. Доктор снимает очки и грустно хлопает по плечу. Ваш диагноз – война. Я такое не излечу. Вірш доктор поетеси Тоні Кузьмич. Римують рядки у тяжкі часи для країни українські зірки. Так артиста-письменник Микола Сірга зараз у лавах ЗСУ. Сидячи в окопах, знаходить відраду у патріотичних віршах, якими ділиться зі своєю аудиторією у соцмережах. Цього разу присвятив строки Херсону, що в окупації рашистів. Херсон, Україна, і кожна дитина, і кожна родина нам братська. Вже скоро триколор у полум'ї згине. Чекайте на шторм із ненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову. Розуміють, що таке війна й маленькі українці. У своїх віршах вони зізнаються у коханні батьківщині та звертаються до людей у всьому світі. Побуховечила, беззаконійний, потіти кос, козний дитин. Хочемо миру, хочемо додому. І Україну не дамо ми нікому. Мають що сказати маленькі українці і матерям руських освободітелей. Ти відрядила сина до війська, як тобі спиться мати російська. Що собі бачиш, жавчу плети, ті не руйнують крилаті ракети. Про болючі рани України, про Харків, Маріуполь та Ірпінь сьогодні пише і поетеса та громадська діячка Анастасія Дмитрук. В одному зі своїх творів звертається до захисників Азовсталі. Може враз підступити темрява, в її очі не заглядай. Своє серце поросле стернями, підпали і гори, палай. Диким полум'ям в чорній повені, криком звіра у тишині. Станеш зброєю, станеш воїном, світла воїном на землі. Поезія, народжена українцями під час війни, це зброя, що надихає тих, хто тримає зброю на передовій. Кожен вірш, кожен рядок, кожне слово – це частина новітньої історії України. Тому Мінкультури та інформаційної політики України створили платформу для талановитих українців «Поезія вільних». Сюди пишуть про все, що так болить, і про те, що дає надію. Сьогодні тут же зібрано зо 20 тисяч римованих історій, написаних серцем. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».
4 тижні виключно українською. Мешканців Дніпра та області запрошують приєднатися до проєкту «Єдині». За 28 днів учасникам допоможуть подолати мовний бар'єр та підтягнути українську. Стартує курс у перший день літа, 1 червня. Проєкт «Єдині» вже проводитимуть вдруге. Головна мета курсу – не мати нічого спільного з окупантом, а навпаки – плекати та вдосконалювати нашу солов'їну мову. Для участі в курсі всі охочі мають заповнити Google-форму і приєднатись до Facebook-групи «Челендж навчай українською». Участь для всіх безкоштовна. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах, наближаючи день нашої перемоги. Ми мужня країна, Україна!